Спорт об'єднує. У цьому впевнені кременчуцькі танцівники та тренери Димовський Dance Club. Костянтин та Павло близько 15 років свого життя присвятили танцю. Та вже 3 роки тренують майбутніх переможців турнірів та чемпіонатів. Тримати свої м'язи у формі треба не тільки професійним танцівникам. Саме тому Костянтин та Павло вирішили проводити благодійні онлайн-заняття з розвитку тіла. Приходя домой, всі розговори тільки о війні. Закончились эти все разговоры о том, как прошел твой день, что было сегодня нового. Насколько мы все знаем, спорт, он поднимает настроение. Мы хотели бы, чтобы на время нашей тренировки, вот этот час, люди переключились и думали только о хорошем, были позитивные мысли в их головах. Мы считаем, что каждый должен в этой ситуации помогать, кто как сможет, и мы будем помогать тем, наприклад, либо же танцями, либо же якими-то заняттями спорту. Все, що вам потрібно для заняття, це спортивний одяг та взуття, килимок, пляшка з водою та гарний настрій. Фіксованої суми за тренування немає. Учасники надсилають благодійний внесок. Виручені кошти підуть на потреби військовим Збройних сил України. Це буде общерозвивающий комплекс на всі групи нашого тіла і розтяжка, щоб після хорошей нагрузки мы сможем потянуть наши мышцы. Мы вчера создали телеграм-канал, куда каждый желающий может подключиться, сбросить определенную плату и тем самым помочь нашим ребятам на фронте. Хлопці вважають, наразі необхідно об'єднатися та допомогти військовим, які щодня захищають нашу країну від рашистів. Оскільки ми зараз кожен день просипаємося в місті Кременчук в своїх домах, в своїх кроватях, в теплих постелях, і за це потрібно бути благодарним тим ребятам, які віддають свої життя, які стоять там, тримають границі. Я вважаю, за це треба бути благодарним. Для кожного, допустим, випити кофе, пойти, а для ребят, вони там не їдять, можуть спати в полі, не на кроваті, як всі ми це зараз зробимо. І якісь 50 гривень можуть їм зробити велику роль. Усі бажаючі з різних куточків світу можуть долучитися до онлайн-тренувань. Вони будуть проходити в форматі Zoom. Кожен чоловік може бути на них присутствувати. Ті, хто знаходиться за границею, ті, хто не може присутствувати вживую, вони можуть просто зайти по посилці вдома, на вулиці, без різниці, це можна зайти і присутствувати. Спорт – це об'єднання людей. Ми вважаємо, що якщо кожен чоловік буде допомагати, за счет цього ми можемо побідити. Ось це і є наша основна ціль. Спорт виробляє таке вещество, як дофамін, а дофамін нам піднімає настроєння. А настроєння – це для нас все. Денис Димовський, керівник танцювального клубу, пишається своїми вихованцями та колегами. Не тільки за професіоналізм, а й за щирі серця. Я дуже горжусь своїми ребятами, які в таке нелегке час зробили таке благое діло і допомагають людям розвиватися, несмотря ні на що. І, звісно ж, за допомогу ЗСУ, які дають нам займатися нашим любимим ділом і спокійно спати по ночам. Якщо ви бажаєте долучитися до благодійних онлайн-занять, приєднуйтесь до групи у Telegram. Там ви зможете знайти всю інформацію щодо тренувань. Перше заняття відбудеться вже цієї п'ятниці. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.